Доброго дня. Офіс партії «Рідне Закарпаття» в Мукачеві відкрився. Запрошую вас. Представники політичної партії «Рідне Закарпаття» відкрили свій офіс у Мукачеві. Андрій Лукач каже, політична сила «Рідне Закарпаття» – це не тимчасовий проект, а нова потужна політична сила, яка працюватиме єдиним механізмом взаємодопомоги, обміном досвіду та показуватиме принципово якісний рівень роботи в органах місцевого самоврядування. Політична партія «Рідне Закарпаття» – це перша в історії Закарпаття суто регіональна партія, яка переймається проблемами закарпатців, зокрема Мукачівщини. Лідерами партії є народні депутати Валерій Лунченко, Роберт Горват, Владислав Поляк та Василь Петьовка, які на рівні Верховної Ради сприятимуть розвитку регіону. На сьогодні «Рідне Закарпаття» – єдина партія в області, яка має таке потужне політичне лобі у стінах парламенту. Представники нової політсили переконують, це сприятиме виділенню додаткового фінансування для наших громад. Партія «Рідне Закарпаття» прийняла рішення йти на вибори і бути представлені у всіх рівнях. Партія «Рідне Закарпаття» підтримує своїх земляків, закарпатців. Вона, як ніхто інший, знає реальний стан справ у Закарпатті і готова вирішувати ці питання в нашому краї. Два тижні тому відбулася обласна конференція політичної партії «Рідне Закарпаття», де було висловлено основні тези, заради чого створена ця політична сила, яку мету вона переслідує, зокрема, на нашому закарпатському просторі. Були представлені керівний склад і президія політичної партії. У складі партії «Рідне Закарпаття» як талановита амбітна молодь, так і люди з великим життєвим досвідом та неабиякими досягненнями. Адже для ефективного розвитку регіону потрібні не просто нові обличчя, а фаховість та компетентність людей, переконують представники партії. «Рідне Закарпаття обирає розвиток» – є головним гаслом нашої партії. «Мукачево обирає розвиток» – це і є метою нашої команди. Тільки завдяки хорошим спеціалістам можна досягти цієї мети. У складі нашої команди є представники різних професій. Це і лікарі, і освітяни, і менеджери різних рівнів. Це представники інтелігенції, юристи. Це люди, які показали і довели свою ефективність на місцях. Аби Закарпаття розвивалося, потрібно добре розуміти, до чого прагнуть його жителі, кажуть представники партії. Саме тому основою їхньої стратегії стануть пропозиції закарпатців, буквально із кожного населеного пункту області. Адже люди на місцях краще знають проблеми своїх сіл та міст, ніж ті, хто приймає рішення в Ужгороді чи Києві. Об'єдналися заради того, щоб наше Закарпаття було воістину квітучим краєм, щоб наші співвітчизники відчували покращення не тільки на деклараціях. Варто додати, офіс політичної сили «Рідне Закарпаття» відкрили за адресою місто Мукачево, вулиця Ужгородська, 2А. Сюди запрошують усіх небайдужих, хто прагне обговорити питання розвитку Закарпаття та Мукачева.